В Івано-Франківському міському перинатальному центрі облаштували укриття з операційними та пологовими залами. Під час повітряної тривоги там зможе знаходитись увесь персонал та пацієнти. Більше про це дивіться далі. Задля безпеки пацієнтів в укритті облаштували окремі пологові зали. Я вважаю, що в нас ці приміщення є найкращими, напевно, в області. Хотілося б так мені думати, але, власне, ми маємо нас зараз розгорнуті абсолютно в повному обсязі функціонуючий пологовий зал, де можна приймати пологи в жінки одної і де може бути готуватися до пологів друга жінка. Там, де є пологове ліжко, там, де є все необхідне для дитини, де є столик для дитини сповивальний, тобто де є все необхідне для того, щоб прийняти дитину і обігріти дитину. Окрім того, у сховищі облаштували все для проведення термінових операцій та навіть палату для малюків, яким необхідна реанімація після народження. Розгорнута, абсолютно функціонуюча, з усім необхідним, і в тому числі і з підведеним киснем, операційна зала, де можна проводити акушерські операції і гінекологічні операції, якщо в цьому буде потреба. Так само там, де підведений кисень, і відповідно там так само є дитяче місце, тобто власне там, де буде новонароджена дитина, поставлена на кювезик, на столик, де буде їй тепло, там, де буде зберігатися той тепловий ланцюжок, щоб ми дитині надали всі ті послуги, які ми маємо надати. Повноцінний пологовий будинок у безпечному сховищі облаштували завдяки підтримці депутатів обласної ради. Івано-Франківською обласною радою впродовж, починаючи з 2024 року, початку повномасштабної війни, спрямовані значні кошти на військові потреби, на потреби внутрішньопереміщених осіб, але також один з пріоритетів фінансування було – це облаштування укриттів. Нами було спрямовано значні кошти на облаштування укриттів в школах, медичних закладах і так далі. Сьогодні важливо те, що в цьому закладі відбулися ремонтні роботи, які дають можливість в умовах повітряної тривоги жінкам почувати себе безпечно. Адже сьогодні зроблені ремонтні роботи операційного залу, сьогодні зроблені роботи в родзалі. Сьогодні у нас там також є обладнана кімната інтенсивної терапії для новонароджених, а також кімната для жінок, кімната, в якій будуть також проводитися стерилізаційні роботи, та кімната міні-пральня. Оновили не лише укриття. У відділенні реанімації для породіль відкрили також дві палати для жінок з ускладненнями після пологів. Завжди є якісь, то, що йде не за планом. І жінки народжують, буває, не за планом. Бувають операції, бувають ускладнення при операціях, бувають просто ускладнення у жінок і потребують інтенсивної терапії. Ці дві палати призначені для лікування тяжких післяпологових і пологових жінок. Після операції, жінки після кровотечі, після шоків. Під час повітряної тривоги в укритті зможуть знаходитися усі пацієнти перинатального центру, а також персонал. А це понад сотня людей.